Есть кому переживать.
Аллилуйя. Аллилуйя. Аминь. Из 4 дня 4 часа. 4 дня 4 часа. Нет, A to owoce jest właściwie zakończone. Це запросила передати. Я би ще передав, але я не знаю, Вони такі, так. а ви тут з волосною зв'язку, що тут ткані. Сигналізація, я не можу зразу почати. я називається читається. Можна бігти проблем.
Короче, китайці. На одному мові, один багатший Вода. Иди сюда. Давай завезем тебе, Диму заблокируем, скажем, Ты там все это включал? Никита, там есть что-то. Даня, всех сюда зовут. Звей всех сюда, Даня. Сколько всех сюда? Що ми там? Никита, где? Бежи сюда, Никита. Нет, Сергей, вы Да. Вот все-таки в
Я больше не иду сюда. Помнишь, что я сделал на Проблема в тому, що на великому не можна бути діл. Більше додому, менше додому. Я подумал. А что є? Вот ты не закрепил, Знаєш, що є? Це як не женщини чесно кажуть, слухай собі, якщо це неправда, то треба піднятися. Це для женщини чесно. Розуміє честь. А воно взяло честь. Отрезать нет. Написано, що украшення для жінки. Написано, що Таня. Написано, що мужчини розглядаються мужчини. Там запишите, Ты просто подмечите. Вот если не ставишь, что совет, да, не объяснять на основании. Я больше не буду. Просто если мне не нравится, Це така коштує. я просто не надо использовать.
Я знаю, нормально. Коли жінка молиться, то мені жінка показувала, що це поступало, що не буде. Це жінка купує. А ця там на Саша, ну там є дальше на Ні, де це вам Так, говорили, була там всі не заплатили. Почитайте, що напишемо. Знати адрес, просто звідси забрати. Я завжди спорю. Я буду лишити пробувати. Да. Не надо, я сказала, что я начну говорить, Там Серега, чуєш? Серега. Серега, давай, ну ще скажи, покривало одіяло. Це скажи мені, який самий это уже лучше все, ніж без всього. Таня, який самий Гуску Таню, Пічик сказав, а не шапка. Вот это же лучше все, ніж без всього. Таня, який самий страшний гріх? Да, самий страшний. Що ти кажеш? От а яка разниця? Що наперед це я себе представляю, я так чувствую, що наперед нас є. Я сьогодні Хіба не можна наперед зв'язувати просто шапки? Коли всі отака? Шапик ззаді з гола, все ходить. Якщо каже, я роблю дівчоночку, вони тут накрить, не накрить. Паутинки, хустки, Можно я прочитаю, что я не роблю? Молю вас, что вы помните, вступаем в согласно учению. Первая Коринфянам. Я хочу знать, что слова каждого мужчины. Я такой Повертайся просто Далі.
Благодать наших Христа, Бога Отца, Спини Святого Духа, а нам и глобально святым мир. Всем вам, братья и сестры, материал, звичайно. Все, с Богом, Господом. Всем вам. Яка Богу за вас. С Богом, Таня. Good, great to see you. Great to see you too. Скрізь став. Віталію. А можна, щоб я побачила? Де це? В YouTube пошукай. Ютуб? Ну я може не все виставлю, Як але... воно називається? Шукай Віталій Маринюк. Знаєш Віталій Маринюк? Я знаю, тільки я можу якусь букву неправильно написати. Можеш мені написати? Ти ще знаєш? Віталій Маринюк? Ти знаєш, як Італія пишеться? Італія, країна Італія. О, Віталій Маринюк. дайте я Аліні Віталію. Все, спасибо. О, це вже є. Я просто от тут засуваю. Да. Все. І там багато, Все, спасибо. Віталік, Богом. Віталік, візьми, ну, щоб щось їсти було. А ми вже говорили про це. Мені краще сюди принести, ніж винести щось. Ось, тому що я так навчений. З Богом, з Богом. Так, і закриті. Окей, це сюди. Став. Це треба бути обережним, воно може... Я не знаю, як це. На дно. Можеш держати з тої сторони? Я не можу бути помити. Окей. Все, став. Став. Я просто говорю, що не можу. Не перевернеться. Знаю. Буду старатися їхати спокійно. Ой, я наїлась. Живота набила. Что ж такое? За жизнь. Торт вона зробила вкусний. Що за холод? Тебе світло внутрі світиться. Да, чё? Аня, сторона. Вау, так от праздновали. Такий праздник зробив. Поки не дзвонив Ілля, часом щось так затримали. Ну, вони сплять. Він сказав, що він тебе чекати не буде.
Ну да, вони замучені. Він замучений вже був. Розіспався на вечір. Такий, ой, Цілий день спить ще. да, цілий день, цілу ніч. Ой, забула їм написати меседж. Якщо б в мене була робота, тут робота була моя компанія тут. Ох, бад. Я їжджу аж в Чикаго. Моя компанія тут. І там. На цій вулиці, що банк? Во вона. А на цей, на Вестстріт? Угу. О, знак цей горить, Бейстріт Дентал. А, да. Ага. Звідки? От Бочар Дентал. А, це Бочар Дентал. То, значить, їхні з другої там далі. Це Бочар Дентал, я думала, що Бейстріт Дентал. Ось стільки денталів? Вау. Багато денталів, кажеться. Можна було apply somewhere Зуби else. дуже важливо. Якщо запустити зуби, то вони можуть вилітати. Це чого їх багато тих дентів. Так як аптека в Україні на кожному місці, бо там вірять в таблетки. Там багато дуже аптек, так казала Маріка, що їй сказав, де Лисюки так сказали, чи хто, чи другі люди сказали, що в Україні дуже багато аптек. Ага. Там через кожних, як церкви в Америці, через кожних 2 квартали, так само і там аптек. WLCQLP, feeding Mill Springfield. Here's another song you love, voted by you on our music at theq997.com. Ой, щось їде. Вона в цьому сирена, да? Проїде? Ми направо, їй не треба наліво. Ой, це їде, я думала, він на мене їде. Данил був, то ще раніше приїхав. Завтра за весь вечір. А мені повністю нашому. А мені